В обласному відділі Державтоінспекції поки немає талонів про проходження державного технічного огляду 2014. Про це повідомив заступник начальника ВДАІ Микола Гопанчук. Та це не причина, щоб зупиняти проходження техогляду, кажуть працівники ДАІ. Через тимчасову відсутність бланків талонів про проходження державного технічного огляду з логотипом 2013 власнику транспортного засобу, квитанції про сплату ним послуг ДАІ за проведення техогляду відповідальним працівником ДАІ проставлятися спеціальна відмітка, завірена його особистим підписом та штампом. Така відмітка в квитанції тимчасово буде заміняти талон про проходження державного технічного огляду. Працівники ДАІ обіцяють тимчасово не штрафувати водіїв, які не мають талонів державного технічного огляду. Та це лише за умови, якщо ви маєте квитанцію про проходження ДТО. Коли ж бланки у відділ ДАІ такі надійдуть, вартові доріг обіцяють без черг надати їх тим водіям, які вже пройшли державний технічний огляд.